Брюссельське дежавю. У політичній столиці Об'єднаної Європи днями знову збиралися міністри енергетики країн ЄС і знову обговорювали революційну пропозицію запровадити граничну ціну на імпорт газу. Насамперед російського. Результат незмінний, тобто нульовий. Особисто я вважаю, що ми могли б запровадити цінову стелю для всього імпортованого з Росії газу разом зі скрапленим. Але деякі країни ЄС проти. У нас немає консенсусу щодо цього кроку, який би допоміг обмежити можливості Росії фінансувати війну в Україні. Розстановка сил така: за обмеження вартості усього імпортованого газу 15 країн, зокрема Франція, Італія, Бельгія, Польща, Греція, Латвія, Литва та Португалія. Проти решта 12, поміж яких і найбільший покупець газу в Європі – Німеччина. Німці бояться, що гранична ціна відлякає експортерів палива. Вони продаватимуть газ на інші ринки, а Європа залишиться ні з чим. Цей механізм спрацює лише, якщо ми відповімо на питання, що станеться, коли в Європі буде дефіцит газу. Це ключове питання. Єдина відповідь, яку я чую, така. Тоді поділимо паливо між країнами ЄС. Я не думаю, що це політично можливо. Це може спровокувати в Європі серйозну кризу, а то і привести до її кінця. Компромісу не знайшли, утім ідею поки не поховали. Тепер обмеженням ціни на імпортований газ займуться фахівці Єврокомісії. Вони вивчать позиції обох таборів і спробують розробити варіант, який влаштує всіх. Тим часом стало відомо, скільки російського газу потрапило у Балтійське море з пошкоджених газогонів системи «Північний потік». Цифру назвали представники компанії-оператора – 800 мільйонів кубометрів блакитного палива. Для розуміння, стільки газу такій країні, як Данія, вистачить на 3 місяці. Тиск у пошкоджених вибухами трубопроводах уже стабілізувався. Це означає, що витік газу з усіх 4 пробоїн припинився. І тепер європейці шукатимуть, хто влаштував диверсію. Розслідуватиме підозрілу аварію спеціальна міжнародна група. До неї увійдуть представники Данії, Швеції та Німеччини. Поки що німці знайшли в усій цій історії позитив. Є один хороший момент. Останнім часом ані Німеччина, ані Європа не отримували паливо цими газогонами, тому ця подія ніяк не вплинула на ринок поставок. Цілком ймовірно, що північні потоки більше ніколи не запрацюють. І не тільки тому, що ЄС планує відмовитися від російського газу. Внаслідок диверсії трубопроводи можуть вкритися корозією і стати повністю непридатними для прокачки блакитного палива. Ну а поки північні потоки вкриваються іржею, в ЄС запускають альтернативні газогони. За останні кілька днів запрацювали аж 2 нові труби. На вихідних енергетичну незалежність від Росії святкували у Софії. Там почали комерційну експлуатацію газопроводу, який постачатиме азербайджанське паливо з Греції до Болгарії. На урочисту церемонію запуску приїхала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Починається нова ера для Болгарії та Південно-Східної Європи. Раніше Болгарія отримувала 80% газу з Росії. Це було до того, як Росія вирішила почати жорстоку війну проти України та енергетичну війну проти Європи. Цей газопровід змінює правила гри. Правила гри для Болгарії та енергетичної безпеки Європи. І це означає свободу, звільнення від залежності від російського газу. А за кілька днів до цього святкували у Польщі. Там відкрили Балтійський газогін, трубу, якою поляки тепер отримують газ із Норвегії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.